Ми віримо в його ідеали. Ми віримо туди, куди ви нас ведемо. На кого записана квартира? На маму. Хорошо. На кого записана машина? На маму. Папа, сколько у тебя мам? Вообще одна, но по документам 4. Мама любит скорость. Любит скорость. На початку жовтня Володимир Зеленський знову зібрав своїх слуг в Трускавці. Нам їхній корпоратив запам'ятався лише сетом від Арахамії та нестримним танцем краба від Мар'янки Безуглої. Але насправді депутатів монобільшості зібрали докупи, аби передати безцінний досвід найвеличнішого лідера сучасності. Дійсно, я вважаю, що не вистачає досвіду. Досвіду корупційного, якого в Зеленського хоч відбавляй. Як роками отримувати мільйони доларів у конверті, як ховати їх від оподаткування і навіть як відмивати брудні гроші. В течение часа все наше имущество переписати на твою маму. Схоже, ці його поради слуги використовують найактивніше з самого початку роботи монобільшості – з 2019 року. Щодо нерухомості вашої матері? Я не можу коментувати, це ж мама. Ну, тобто? Вона пенсіонерка. Ну, так що? Ну, вона влітку придбала купу квартир на Подолі. Ну, прекрасно. Значить, я рад, що вам все добре. Наразі Комітет виборців України нарахував щонайменше 58 депутатів Зеленського, чиї родичі за останні два роки прибарахлились цінним майном. Вони накупили 38 автомобілів, 12 квартир та 25 земельних ділянок загальною вартістю на понад 60 мільйонів гривень. І це лише те, що вдалося встановити експертам. Виходить, це якась магія, що мами нардепів монобільшість відкрили в собі підприємницький талант якраз тоді, коли їхні синулі й доці стали депутатами? Або вся справа в конвертах і корупції? Детективи Національного антикорупційного бюро з'ясували, що «Слуга народу» через свого помічника хотів одержати гроші за те, що додасть правки до законопроєкту. Загалом, нібито, мали витратити 200 тисяч на підкуп. Але подібне хабарництво, за яке Юрченка, до речі, так і не покарали, це лише квіточки. Ягідки ховаються під самісіньким куполом Верховної Ради. Журналісти і деякі опозиційні депутати стверджують, що для відданих депутатів Зеленського діє спеціальна програма 20-30-50. Тобто, залежно від свого впливу та становища у ієрархії фракції Зеленського, депутат «Слуги народу» отримує у конверті від 20 до 50 тисяч доларів щомісяця. Деньги в конвертах санкціоновані лично президентом, офісом президента, які видаються «Слугам народу». Чи правда це, нам допоможе дізнатись ось цей чолов'яга. Це один з 244 депутатів Зеленського Андрій Клочко. Швидше за все, до цього моменту ви навіть не знали його ім'я. Звичайний депутат, який тисне зелену кнопку, коли скажуть, і виконує в комітеті те, що хоче від нього Зеленський і Єрмак. Але мама Андрія Клочко саме одна із тих, хто відкрив собі талант підприємця після того, як син став народним депутатом. 70-річна пенсіонерка обзавелась двома квартирами на 265 квадратів у столиці, елітним котеджем на 150 квадратів, клаптиком землі біля столиці, ну і шикарним автомобілем Tesla Model X вартістю близько 70 тисяч доларів. На звинувачення журналістів Клочко відповів, що не забезпечує маму і взагалі цим займається сестра. Я не фінансую. Звідки це вона все була? За що це вона вона сподобається? Єдина проблемка. Виявилось, що офіційна зарплата сестри складає близько 10 тисяч на місяць. Її чоловік заробляє близько 1 тисячі доларів. На таку зарплату сестра не лише купила мамі Теслу за 1,5 мільйони, а ще й собі купила 3 елітні квартири в столиці. Загалом журналісти нарахували, що сім'я Андрія Клочко за останні два роки скупилась десь на 20 мільйонів гривень. Щоб заробити такі кошти, сестра нардепа Клочко разом із чоловіком мали відкладати всю свою зарплату протягом 50 років.
В банках чи в холодильнику? Де ховати гроші? 20 мільйонів гривень. Саме стільки з'явилось у сім'ї пересічного депутата Зеленського за 2 роки каденції. Це трохи більше, ніж 800 тисяч гривень, або біля 30 тисяч доларів на місяць протягом останніх 2 років. Тож, здається, чутки про корупцію у слугах Зеленського навіть трохи применшені. Ну, а є хоч один депутат фракції «Слуга народу», який не отримує ці конверти? По моїй інформації, порядка 13-14 людей, які не беруть зарплату в конвертах. Тепер розумієте, чому народ так важко живе? Бо його слуги обкрадають державу і жирують навіть більше, ніж риги у часи Януковича. З пшонкою. Откуда у тебе фотографія з пшонкою? От это хук. Підписуйтеся на Прохівницю і пишіть у коментарях, наскільки мільйонів збагатились ви і ваші батьки-пенсіонери за час каденції Зеленського. Ну, цікаво ж.